Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Партизани горять, Путін починає заїкатися після згадок про Залужного, а секретар бункерного вже підбиває результати так званої СВО. Схоже, кінець руського міра таки неминучий, з кожним днем ближче. На підтвердження цього Збройні сили України просуваються і прицільно знищують цілі з новітнього озброєння. Тільки на Сході ЗСУ успішно відбили зо 20 провальних спроб наступу москолоти. Наші оборонці успішно наступають і викурюють окупантів на 4 напрямках, кажуть експерти. Як просувається контрнаступ ЗСУ та з яким виразом обличчя за цим спостерігають у Кремлі? Дивіться у хроніці 480-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Юрія Погача. ЗСУ вражають і вже навіть б'ють власні рекорди. За добу приземлили не лише 2 ударних гвинтокрили К-52, а ще й знищили аж 12 складів із боєприпасами, які рашисти притягнули, щоб убивати українців. Партизани горять. Підсмажені партизани – це не те, що ви подумали. На цьому відео, яке зафільмували місцеві, горить і вибухає склад у селищі Рикове. Це Генічеський район Херсонщини. До 2016-го селище мало назву «Партизани», а нині там ані старої назви вже немає, ані складу з боєкомплектом. Відпрацювала там, до речі, наша авіація, найімовірніше, зі Storm Shadow. Є захищеним, тобто росіяни вже навчилися ховати свої склади від наших хаймерсів, тому, звичайно, тут потрібна далекобійна ракета. Я думаю, що все ж таки вживали Storm Shadow. Горять партизани, все, нету села. Зруйноване відбудуємо, та й селище не обмежується одним складом. Зате руським духом там уже не так смердить. Та от тільки прилітає від нього по тій таки Херсонщині добряче. За добу рашисти випустили по ній майже 500 снарядів. Один житель Херсонщини загинув, та ще 4 травмовані. Серед них є дитина. О, і що хату? Да. Це всю хату забрало, так? Да? Да, по наша. А чия це хата? По наша. Ваша хата? Херсонщину накриває снарядами рашистів. І це після того, як частина області буквально опинилася під водою внаслідок підриву Каховської ГЕС. У самому ж Херсоні вода вже сходить. У понеділок там навіть відкриють в'їзд до мікрорайону Корабел, острівної частини міста, яка була найбільше затоплена через російський теракт. Комендантський час буде знову, як і був раніше, з 10 вечора по 5 ранку. Район гідропарка, доступ все-таки буде закритий у зв'язку з тим, що там дуже велика кількість мулу, бруду. Та бруду поступово стає менше не тільки у Херсоні, а й на всій території України. Її зачищають ЗСУ. Зокрема, на кілька кілометрів просунулися наші воїни на Вугледарському напрямку. Операція там триває, тому якісь населені пункти не будемо поки називати. В районі Великої Новосілки можна детальніше поговорити. Там ліквідовано Времівський виступ, так званий, російських окупантів. Вони намагалися контратаками його повернути, зазнали значних втрат в живій силі і в техніці. Так само з колосальними втратами у живій силі і техніці москолота намагається штурмувати позиції наших військ на Мар'їнській ділянці фронту. За добу в Істериці скоїли зо 20 атак. Всі їх відбили українські воїни. Невдало атакували наших оборонців і російські зеки-окупанти з так званих загонів «Шторм-Зет». Причому аж так невдало, що деяким просто пощастило потрапити в український полон. Ну це, звісно, штурмовик серйозний. А от серед тих чмобіків, які для себе такої долі не хочуть, процвітає дезертирство. Зокрема, на окупованій Луганщині. За даними нашої розвідки, ситуація там така. Цілі загони Росгвардії вештаються лісосмугами та посадками і виловлюють ваньок. Неподалік їде на бойове завдання танк «Челенджер-2», а десь зовсім близенько бійці 47-ї окремої механізованої бригади Магура перетворюють поганих росіян на хороших за допомогою ударних дронів. Тож не дивно, що моральний дух загарбників зійшов на нівець. Вони вже добре усвідомлюють, що їх на цій війні чекає або полон, або смерть. Та навіть якщо їх обміняють на українських бранців, то місця, де окупантів зможуть полікувати, схоже на Росії, може вже і не залишитися.
Ще не добудували, а він уже згорів. Ось такий видовищний стовп чорного диму здіймається над військовим шпиталем у Брянську. Російські пропагандисти бідкаються, що це могла бути диверсія. Це, до речі, зі слів тих блогерів, які зовсім недавно вийшли із зустрічі з Путлером. А где он? Такі порушення мовного апарату в бункерного діда з'явилися одразу після згадки про Валерія Залужного. Где Залужный, да, вот Владимир Владимирович. А где он, Залужный? Целый канал есть такой, где Залужный. Я знаю. Я знаю. Мне кажется, что я знаю. Ну, вы у него спросите, где. Но для этого нужно перейти на иностранный язык. Мне кажется, что он за границей. Все правильно. Залужний для вас не те, що за кордоном, а в Європі, точніше, в центрі Європи. А якщо вже геть конкретно, то в Україні. А от Путін чи то вже усвідомив, що до Валерія Федоровича Залужного слід звертатися виключно українською і на «ви», Но для этого нужно перейти на иностранный язык. чи то цей клон вже остаточно вийшов з ладу. Росіяни ж нині замість того, щоб краще прораховувати шляхи відступу з України, чомусь то Залужного шукають, то голову нашої розвідки Кирила Буданова. Орківські так звані ЗМІ, пропагандисти та воєнкори рознесли новину, мовляв, голова ГУР у комі. Про це буцімто йдеться у публікації німецького видання «Штерн». Втім, у редакції запевнили, жодної новини про поранення Буданова не публікували. А ця історія, цитую, не більше, ніж відвертий фейк, чергова фальшива новина російських пропагандистів. Навіщо вони це роблять? Это приводит к тому, что ситуация в Европе становится более напряженной. Обізвалася балакуча голова Кремля Пєсков. У Кремлі, до речі, вже вочевидь почали підбивати підсумки так званої спецоперації. То що, може вже всіх перемогли і пора свалювати? Одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена, потому что все меньше и меньше своего оружия Украина использует, и все больше и больше она использует системы вооружений, которые ей поставляют страны Запада. У голосі відчуваються нотки заздрощів. Конечно же, Та про шлях відступу росіянам усе ж таки варто попіклуватися, бо нині армія РФ зазнає найбільших втрат із часу розпалу битви за Бахмут. Такого висновку з огляду на повномасштабний контрнаступ ЗСУ дійшли у британській розвідці. А от як далеко дійдуть ЗСУ? Чекайте, скоро всі все побачать. Дякую. Юрій Пугач, 5 канал.